Доброго ранку! Я перший. Доброго ранку, дорогі телеглядачі. Раді вітати вас перед цими чорними коробочками, які так манять і манять вас кольоровою картинкою. І нарешті на цій кольоровій картинці з'явилися ми, ті чудові ведучі, які допомагають вам прокидатись. А саме Оля Камінська та Женя Варєніков, який спочатку так збив мене з понтелику. Я зараз подумала, що за квадрат Малевича, так? Що за чорні коробочки, так? Ну, на щастя, вже ваші коробочки не чорні, на них дійсно двоє ведучих. У них. Чи у них, так? В них. Ну, тобто, ну, якщо чесно, то ми не сидимо в коробочці, ми так. Сидимо у студії в центрі міста, і те, що в коробочці, це просто відображення того, що знімають зараз наші відеоаператори. Це дуже я для тих, хто вперше... для діток, так. Це я розповів для тих, хто вперше вімкнув телевізор. Представляєш, можливо, може бути і таке. Ну і що ж, існує таке народне повір'я, народна прикмета. Якщо вчора був понеділок 22 жовтня, то сьогодні вівторок 23 жовтня. І якщо подивитися на календар, то 100% побачите, що це дуже правдива народна прикмета. Геніально. Навіть немає, друзі, що додати насправді. Ну і на календарі маємо вівторок, 23 жовтня. Вже ось-ось завершиться другий місяць осені. Попереду ще один місяць. Вчора прочитала в інтернеті, що ще дві зарплати до Нового року, друзі. Так, і дві зарплати – це листопад і грудень. Листопад, жовтень, листопад, грудень, а в грудні може бути ще й 13 зарплата, тому можливо комусь пощастить. А якщо в грудні ще буде затримка, 4. Так, то в січні отримують. Все, що завгодно може бути, але все одно, так, дійсно, все ближче і ближче ми стаємо до Нового року. І можливо хтось вже подумає про те, а що ж подарувати на Новий рік, але не це тема нашої програми. А сьогодні ми будемо трошки говорити про винаходи, які покращують життя людства. І перший винахід, який покращує життя людства за тим, що думають саме лікарі, це собака. Собака дуже, дуже добре покращує життя людей, тому що лікарі кажуть, що ті, хто має чотирилапих улюбленців, вони набагато більш спортивніші, набагато здоровіші, тому що в середньому, за підрахунками саме цих лікарів, ці люди, які мають домашніх улюбленців, вони ходять приблизно на 3000 кроків, в середньому на 3000 кроків в день роблять більше. Вони більше знаходяться на свіжому повітрі, приблизно на 23 хвилини, кажуть лікарі, ніж звичайна середньостатистична людина. Ну, 3000 на 3000 більше кроків, тому що це так. Власники, так, господарі собак, які їх вигулюють. А якщо це собака в селі і прив'язаний? Ну, якщо ніби маєш це, собаку, але... То в селі і так люди ходять набагато більше і працюють набагато більше. Згодна. І згодна, мають набагато краще здоров'я, якщо... Та екологічна ситуація, в якій вони проживають, покращується. Так, ну і кілька років тому американські дослідники заявили, що собака є потужним антистресом не лише вдома, а й на роботі. А дітки в оселях, яких є собака, менше хворіють на астму. Ну, а дорослі, котрі мають песика або ж песиків, рідше страждають від гіпертонії. Ну і, мабуть, ті, хто залежний від погоди, хто страждає і від... підвищеного тиску, то заводьте песиків, якщо у вас ще їх немає. Але не таких великих, якихось стафордширських тер'єрів, які просто з вашим підвищеним тиском ще будуть тягнути вас за собою, тому що пристронити його майже неможливо. Вони завжди рвуться в бій. Так, ось так. Але все одно, друзі, тих, є у вас собака, чи нема, чи хочете ви сьогодні гуляти, виходити на вулицю, чи ні, все одно, я думаю, що кожен з вас хоче дізнатися, а що ж відбувається за вікном. Поки ми йшли сюди, ми нічого не побачили, ми бачили лише темряву і невеличкий туман, тому у нас також, як і у вас, зараз є можливість подивитися наступну рубрику і дізнатися, а що ж за погода чекає нас сьогодні. Вітаю з новим днем! У вівторок, 23 жовтня, у Вінницькій області хмарно, проте без опадів. Температурний максимум у світлу пору – плюс 13. Вночі показники знизяться до 2 градусів вище нуля. На півночі області похмуро увесь день. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 11. У темну – 2 градуси із позначкою «плюс». У західних районах хмарно, однак опадів не очікується. Вдень температура становитиме 11 з плюсом, вночі – 3 градуси тепла. На півдні Вінниччини небо буде вкрите хмарами, у світлу пору температура сягатиме плюс 13, вночі – 4 градуси із позначкою плюс.
на сході області також похмуро. Температурний максимум в день – плюс 12, вночі – 2 градуси тепла. У центральних районах сонце не з'являтиметься за хмар. Температура повітря у світлопору становитиме плюс 10, у темну – 4 градуси тепла. Така ж ситуація і у Вінниці. Хмарно, проте без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть максимально плюс 10 в день, вночі – плюс 2. На цьому все. Бажаю вдалого вівторка! Так, друзі, ми продовжуємо. Ми сподіваємося, що у вас дійсно буде вдалий вівторок і дійсно він вам запам'ятається вашими новими досягненнями. Тому що якщо понеділок був такий день, коли всі були трошки мляві і готувалися, і відпочивали, відпочивали від вихідних. Є такі вихідні, після яких бажано трошки відпочити і десь спокуняти на роботі. Але я думаю, що вівторок – це вже той день, коли можна зібратися з силами і щось почати робити важливе на цьому тижні. Тобто вівторок – це другий понеділок. Ну, може бути і так. Друзі, ну а Вінницький обласний краєзнавчий музей проводить інтерактивні екскурсії для відвідувачів віком від 5 до 9 років. Діти у формі гри знайомляться з природою нашого краю, з природою, яка панувала, існувала мільйони років тому. Екскурсія допоможе молодим вінничанам здійснити захоплюючу мандрівку у часі, дізнатися багато нового і незвіданого, відкрити для себе дійсно якісь такі таємниці минулого, про які дітки раніше не знали. Так заявляють екскурсоводи, працівники музею і запрошують усіх бажаючих. Так, дійсно, тому що ці екскурсії проходять в ігровій формі, діти використовують пазли, кубики для того, аби краще познайомитись саме з тим, що запропонував краєзнавчий музей. Екскурсії проходять групами до 20 чоловік і в ньому в основному приймають участь діти від 5 до 9 років. Так, а у Вінницькому обласному художньому музеї відкрилась виставка під назвою «Автограф», організована у співпраці з Національним музеєм Тараса Шевченка. Серед експонатів виставки – роботи відомих видатних художників 19 століття. Ну і, звісно ж, не обходиться без примірника Кобзаря, так? Так, дійсно, саме примірник Кобзаря, він займає саме центральне місце у цій експозиції. Це примірник ще 1860 року, і прикольно те, що це був такий дар, це такий дарчий примірник, який є з підписом самого Кобзаря. Цей примірник, так, цей примірник було надруковано за підтримки відомого цукрозаводчика, мецената Платона Симиренка, з яким Шевченко познайомився під час однієї з подорожей України. Меценат тоді виділив на видання 1100 рублів. Але це не політична реклама, тому що Платона Симиренка вже не можна обирати в депутати. Друзі, ну справді, як бачимо, що місць, куди можна піти, вистачає, тож не сидіть вдома. А що ще цікаво відбувається у місті та області, дізнавайтеся із наступної рубрики. До Вінниці їде Остап Славинський – поет, перекладач та літературознавець. Буде презентувати нову поетичну збірку «Зимовий король». До книги увійшли як нові, так і добре відомі читачам вірші, написані раніше. Своїх героїв автор бере з власного життя. Кожна ситуація створює цікаву історію. Зізнається, що у кожному вірші є частинка власного «я». У книгах Остапа Славинського можна зустріти багато історій старших людей і дітей. Адже автор вважає, що дитинство – це не лише безтурботність, радість. Це також доволі непередбачуваний і загрозливий період, в якому є біль, сором та тривога. Остап Славинський намагається створювати цілісних персонажів, які прожили повний життєвий цикл і мають що розказати. Вірші, критичні статті та есеїстика Остапа Славинського перекладалися англійською, білоруською, болгарською та іншими мовами. Публікувалися в українських та закордонних виданнях. Презентація нової книги «Зимовий король» відбудеться 24 жовтня. Невідомо вам, але вже відомо нам, що є такі речі гардероби, які можуть пошкоджувати, шкодити вашому здоров'ю. Деякі з цих речей, реально, які ми носимо щоденно, ми не задумуємось над цим, але вони дійсно можуть викликати в нас якісь захворювання. От, наприклад, якщо ви носите якісь вузькі речі, регулярно носите вузькі речі, то це може перешкоджати або передавлювати якісь артерії в вашому організмі, і вони можуть призводити і до аніміння, і до варикозу,
морозу і до підвищеного тиску. Тобто, якщо ви бачите по вулиці зараз, а це дуже модно, іде хлопець дуже з тоненькими ногами і в дуже вузьких джинсах, то допоможіть йому, зніміть з нього ці джинси і скажи, не можна так ходити в цих джинсах. Ось, тому що в тебе буде на старості років варикоз. Ну, якби я продовжувала в манері Жені Варєнікова, то б сказала, що зніміть із жінок, дівчат взуття на високих підборах, тому що так, воно теж шкодить. Насамперед, змінює механіку ходьби, деформує м'язи, сухожилля і суглоби ніг. Наслідки від носіння високих таких підборів зберігаються роками і значно збільшують ризик травм у майбутньому. Ну, я не знаю, наскільки це доречно підходити і знімати взуття, там, джинси, але, друзі, прислухайтеся до порад. І, до речі, що пласка підошва, які часто носять зараз молодь такі прикольні кедики, дуже прості, вони недорогі, через те, що в них дуже мало матеріалу і особливо в них нічого такого немає, але пласка підошва дуже сильно також шкодить нашому здоров'ю, тому що вона не підтримує абсолютно стопу, п'ята постійно отримує наднавантаження, і це також призводить до захворювання ніг. Тому, в принципі, медики кажуть, що носити можна, але не щодня. А ми ж носимо щодня, все літо, хочеться походити то в червоних, то в рожевих, так, а то в білих кедиках. Тому треба регулярно міняти взуття для того, щоб нога працювала, щоб різні частини ноги, різні м'язи вашої стопи працювали однаково, рівномірно. Ось так. Небезпечними називають і великі сумки. В принципі, ця небезпека полягає не в розмірі сумки, а в тому, що в більшу сумку можна багато чого помістити. І вже ось та вага, та тяжість буде шкодити саме здоров'ю. Насамперед, носіння важкої сумки негативно впливає на поставу і ходу. Перенапружує м'язи і суглоби в області шиї, здавлює плечові зв'язки, ну і мимоволі плече, на якому висить сумка, дуже часто, ну є ж звичка, що хтось носить на ліве плече, хтось на праві, то на праве плече, то мимоволі ось те плече піднімається вище і хребетні диски зміщуються. Ну і кажуть, що сумка, яку носиш із собою, має важити не більше 10% від загальної маси тіла людини. А дуже важкі прикраси, які дівчата люблять, а навіть хлопці люблять зараз носити в вухах, то вони можуть розтягнути мочки вух. В принципі, я навіть знаю, що є такі індійські, африканські племена, які нарочно це роблять, тому що коли вуха достають до плеч, це дуже круто. Але не в нашій європейській моді. Тому, якщо ви носите такі важкі прикраси, треба регулярно чередувати їх також з різними цвяшками, гвоздиками, ну, як ви їх називаєте, невеличкими прикрасами для того, аби у вас були гарні вушка, так як придумала це природа. Так, ну і небезпека таких дешевих прикрас полягає не лише в тому, що вони важкі, а й в тому, що в них можуть міститися небезпечні для здоров'я різні матеріали. Наприклад, той самий миш'як, кадмій і свинець. І в ході одного дослідження вчені виявили, що зі 103 зразків дешевої дитячої біжутерії 12% містять небезпечну кількість кадмію. А це один із найбільш токсичних матеріалів. Ой, ми гарну інформацію даємо зараз. А реально люди оце зранку зібралися, хочуть зараз зібратися, ну, підготували вже речі на роботу, зараз передивляться і абсолютно все не підходить. Тому що подошва в мене занадто пласка, і ще й в мене світер звовний, хтось подумає, тому що светр звовний не можна носити на голе тіло, щоб воно торкалося до тіла, тому що вони подразнюють шкіру і роблять її занадто сухою, і через це може бути висипання. Ось, тому під светри всі лікарі, вони бажають вам, ну, наголошують на тому, що треба вдягати дуже товстий ще один якийсь одяг, який можна там звовний. Не звовний, а з, як воно, з хлопка, як буде українська мова? Звовний? А, тобто вовна, бавовна. Так. Да, прикольно. Тобто реально особливо не придумували ті люди, які придумали саме ці ось матеріали. Тобто вовна, бавовна, баба вовна далі буде. Щось таке новеньке. Баба бавовна, так. Ну, насправді, друзі, ось такі, мені здається, що корисні поради. Можете прислухатися, можете ні. Звісно ж, є така фраза, що краса потребує жертв, але що точно не зашкодить нашому організму, то це ранковий вправи. Тож долучайтеся до виконання неважких фізичних вправ і зустрінемося після наступної рубрики.
Вітаю усіх, кому не байдужий здоровий спосіб життя. Сьогодні ми з вами будемо працювати над однією з найважливіших частин тіла у чоловіків та найулюбленішою частиною тіла у жінок. А чому, ми вам розкажемо пізніше. Сьогодні у нас чудова команда у складі Дмитра та Андріана, і ми вам подаруємо гарний атомний заряд. Почнемо ми з розминки. Для цього ми піднімаємо дві ручки догори, робимо гарний вдох, під кутом 90 градусів опускаємо вниз і на видох піднімаємося, тягнемося догори. Вдох і видох. Вдох, видох. Ще 4, 3, 2 і 1. Права ручка і ліва. Почергово працює. Права та ліва. Ще у нас залишається 4, 3, 2 і 1. Увага! Далі ми опускаємо під кутом 90 і додаємо ротацію. Вниз і підйом наверх. Вниз і наверх. Відчуйте, як включились у роботу наші дельти. У нас ще 4 рази. Ще 3, ще 2 та 1. Чудово! Плавно розслабляємо і беремо наш чудовий фітнес-інвентар. Якщо ви зараз знаходитесь вдома біля екранів телевізорів, ви можете замінити фітнес-інвентар, наприклад, кришку від кастрюльки, бутилочкою з водою. Обирайте. Ми додаємо плавний підйом наверх, видох і вдох. Повільно. Зараз у нас гарно працює передня частина плечового пояса. І у нас ще залишається з вами класних 4 рази. Ще 3 і ще 2. Увага, зараз ми додаємо лівий поворот на видох. Чудово, ще залишається один раз у лівий бік. І ми змінюємо правий поворот. Ще 3 рази. Чудово, ще 2 та один останній. Супер. Далі ми додаємо гарний підйом наверх. Підняти гарно вгору. Хай зараз працює кожна клітинка. Ви не просто спостерігаєте за нами, ви обов'язково приєднуєтесь та удосконалюєте своє тіло. 4 рази залишається. Ще 3. Ще 2. Та 1. Будьте уважні, ми об'єднаємо себе у такий суперсет. Ми робимо 2 підйоми вперед. Далі додаємо лівий поворот, додаємо правий поворот і додаємо підйом наверх. 2 рази. Чудово. Спочатку підйом центр, додаємо поворот, правий і вверх. Чудово. Я вже відчуваю, як гарно все включається. І головний секрет, чому ці вправи важливі саме для жінок та дівчат, тому що візуально, коли ми прокачуємо наше плече, ми візуально зменшуємо талію. Це дуже важливо. Хай буде гарна фігура, дбайте про себе. Беремо наш інвентар. Ми будемо виконувати тягу з нахилом. Для цього ми фіксуємо наші стопи в рівень з плечем, додаємо нахил вперед, виводимо наші руки і лікті також вперед. І плавний додаємо підйом. Вгору та вниз. Вгору та вниз. Зараз у нас працює задня частина дельти. Це також надзвичайно корисна вправа. Піднімаємо ручки ми під кутом 90 градусів. Обов'язково контролюємо свій живіт та свою поставу. У нас завжди рівна спина. Ми ще виконуємо 4 рази. Ще 3. 2. Та останній. Чудово. Випрямляємо наверх. Додаємо вправи для середньої частини нашої дельти. У нас рівна спина. Ми трошечки підкручуємо таз та контролюємо обов'язково свій живіт. Додаємо підйом рук через сторону. Ми візьмемо зручно наш інвентар та починаємо працювати. Вгору та вниз. Вгору і повільно вниз. Ми не поспішаємо, ми відчуваємо кожен м'яз, який у нас зараз працює.
насолоджуємося цим станом, тому що з кожним разом ми стаємо все краще. У нас залишилось 4 підйоми, 3, ще 2 та останній. Супер! Далі, як вам відомо, коли ми пропрацювали м'язи, ми зробили силовий блок. Надзвичайно важливо розслабити їх. Далі ми сядемо на підлогу. Одна нога залишається у нас під котом, інша повністю пряма. Обов'язково потягнути носок до себе, випрямити спинку. І по діагоналі ми додаємо ручку і гарний поворот. Видох, погляд назад. Далі ми повертаємося через центр, фіксуємо праву руку на коліно, ліва рука позаду і гарно розтягнути плечові м'язи. Для гарної рельєфної форми важливий як силовий комплекс, так і комплекс гнучкості. Повертаємося в центр, змінюємо ногу. Ліва ножка під кутом, праву випрямили, долоня і гарний поворот через сторону. Ми подивились назад, повільно повертаємося, центр, ліва рука, ліва нога, і праву розтягуємо, відводимо назад. Такий класний релакс після силових вправ. Повертаємося по центру, дві ножки під кутом, випрямили спинку. Ми обіймаємо себе під бедром, витягуємося наверх, а потім округлюємо спинку, розслабимо. Зараз у нас спокійне дихання, максимальне розслаблення. Ми плавно повертаємося наверх. Супер! Далі ми зручно опустимо ноги, випрямимо спинку і продовжимо наш комплекс гнучкості. Ліва рука до підлоги, права угору. Відчуйте, як гарно зараз тягнуться ваші бокові м'язи. Повертаємося. Змінюємо руку. Також гарно себе розтягнути, відчути прилив енергії, бадьорості. Після виконання цих вправ у вас обов'язково буде чудовий день. Що ж, хто виконував ранкову зарядку, той молодець. Можете себе похвалити і, звісно ж, похвалитися іншим тим, хто чекає такої нагоди, чекає якогось понеділка, вівторка. Так, як ми говорили, вівторок – це другий понеділок для того, аби розпочати працювати над собою. Ну і впевнена, що той, хто регулярно, не періодично, а регулярно виконує ранкову зарядку, той захищає цим самим свою імунну систему, а саме про працездатність імунної системи ми починаємо думати і говорити саме у холодний осінній період. Коли вже пізно? Бо треба було влітку займатися спортом і влітку треба було готуватися до зими. Ну, що зробиш? Ми такі, так? Друзі, ну а ми продовжуємо далі. У Великій Британії профспілки закликають до переходу на 4-денний робочий тиждень. Вони наполягають на тому, що саме 4 дні, а не 5 днів в тиждень збільшують ефективність, працездатність робітників у різних сферах діяльності. І серед 5 тисяч працівників кол-центру британські вчені провели таке дослідження і попросили цих працівників оцінити своє відчуття щастя за 5-бальною шкалою. Ну і результати, в принципі, їх вразили. Так, ну в принципі, я думаю, що ви розумієте, що ті люди, які працювали 4-денний робочий тиждень, а не 5-денний, вони були більш щасливими, це зрозуміло. Але так само це дослідження довело, що ті працівники, які працювали 4 дні, а не 5 на тиждень, вони під час своєї роботи збільшували в цьому кол-центрі більше дзвінків,
працівників, ніж середньостатичний працівник, який працював 5 робочих днів. І йому саме ті люди, які виставляють оцінки по ту сторону дроту телефонного, вони виставляли їм вищі оцінки. Тобто ті люди були більш щасливішими, робили більше дзвінків і отримували кращі оцінки від споживачів. Ось так, тому в цьому є величезний плюс. Так, ну і подібне дослідження проводили цього року у Новій Зеландії. 8 тижнів тривало таке дослідження, і воно показало, що 4-денний робочий графік, він корисний насамперед для командної роботи. І збільшилась активність працівників, їхня ефективність, їхній настрій. Хоча деяким окремим працівникам довелося вийти з експерименту, оскільки вони почали відставати у роботі. Мабуть, ось такий збій програми в них пішов не на користь. Вони такі працелюбні і хочуть працювати 5 або 6. Одне, так. І одне з найвідоміших бізнес-видань у світі сказало, що такий перегляд, в принципі, можливий, тому що на початку 20-го століття всі працювали 6 днів на тиждень. Але це було переглянуто, і люди почали працювати 5 днів на тиждень, робочий день. Тому в цьому нічого страшного, що якщо пройде ще 100 років, і ще раз переглянуть, і ми вже будемо працювати 4 дні на тиждень. Тим більше, що все більше і більше сучасних технологій входить в наше життя, і дійсно ми можемо трошки менше часу витрачати на роботу, а це можуть робити, оброблювати саме комп'ютери. Ось, а ми продовжуємо. Дуже багато цікавої інформації, все хочеться вам розповісти, але хочеться забувати саме про музичні кліпи, які мають бути обов'язковою складовою нашої програми, тому що саме вони підвищують вам настрій і точно трошки розвіюють ту величезну кількість інформації, які ми намагаємося вам донести зранку з телеекранів. До нас в студію просто вривається Юлія Вознюк, яка готова наступних кілька хвилин забрати нашого часу, але подарувати вам саме цей потік інформації. Доброго ранку, ви дивитесь новини. На пілотні проекти екстреної медицини з державного бюджету витратили 1 мільярд гривень. Ці гроші направлять у 6 областей України – Вінницьку, Донецьку, Одеську, Полтавську, Тернопільську та місто Київ. Для закупівлі нових карет екстреної медичної допомоги, створення сучасних диспетчерських та підвищення зарплат працівникам бригад екстреної меддопомоги, які пройдуть додаткове навчання. Вінницька область отримала вакцини від грипу. В аптеках Вінниччини вже є 2 її типи – 4-компонентна французька та 3-компонентна південно-корейська. Про це під час наради повідомила директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Людмила Грабович. Коли саме очікувати спалаху на вірусні захворювання та які типи грипу загрожують вінничанам цьогоріч, дізнавалася Дар'я Красовська. Вінничанка Юлія Шикула робить вперше щеплення від грипу. Розповідає, що працює у дитячому центрі освіти та щодня контактує з великою кількістю осіб. Хворію не дуже часто, але вже як хворію, то з усіма наслідками це і починається з грипу, якщо чи простуди, а закінчується бронхітом. Є бажання не хворіти, бути здоровою, і тому вакцинація вважається вихід. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 кажуть, нині епідемії вірусних захворювань у Вінниці немає. Очікують її на кінець листопада, початок грудня. Проте кількість звернень щодо погіршення стану здоров'я за останній тиждень у них збільшилась на 10-15%. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції підвищилася, але вона поки що не досягла того порогу, коли ми можемо говорити вже про епідемічну ситуацію. Як і в минулому, році, в нинішньому епідсезоні очікується грип типу А – це Мічиган і Сінгапур, і типу Б – Колорадо. До речі, в минулому році десь 86% населення хворіло саме на грип Б.
За словами Зінаїди Дембіцької, найкращим методом профілактики вірусних захворювань є вчасне щеплення. Наразі вакцини проти грипу вже в аптеках Вінниччини. У продажу два препарати – французька 4-компонентна, яку можна використовувати дорослим та дітям від 3 років, а також 3-компонентна південнокорейська вакцина, яка дозволена дітям від 6 місяців. У Вінниці працює програма «Стоп грип», де за рішенням Вінницької міської ради відшкодовується частина витрат на вакцину населенню міста Вінниці. За 50% можна отримати вакцину. Це в розмірі 125 гривень, коли ми говоримо про вакцину GC-Flu. В минулому році по нашому центру було провакциновано більше 1000 людей. Щоб отримати щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який визначить порядок введення вакцини. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин. Новини. І новин спорту. Вінницький «Самві» здобув срібло чемпіонату світу. Змагання проходили у Касабланці. В них взяли участь спортсмени із 30 країн світу. У складі синьо-жовтої збірної вінничанин Борис Максимчук, викладач і тренер з боротьби Вінницького педуніверситету. У фіналі наш земляк змагався з росіянином. Поступився йому 3 очками, посівши 2 місце. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 4 градуси тепла, без опадів. Це вся інформація. Побачимось за годину у наступному випуску новин. А насправді не за годину, а за одну, не за 55 хвилин. Ось так, 55 хвилин, і якщо ви виключно фанати Юлії Вознюк, вмикаєте нашу ранкову передачу, аби тільки подивитись новини, то рівно через 55 хвилин вмикайте. Так, друзі, як завжди, свіжа і актуальна інформація від наших колег, дякуємо їм. Ну і продовжуємо далі говорити те, що... Що ми вважаємо за потрібне? Що ми вважаємо за потрібне, так. Тобто, все одно ви не можете нас вплинути під час прямого ефіру, але ви можете на нас вплинути тоді, коли ви заходите на Фейсбук, на сторінку Фейсбук UA Вінниця, і можете залишати там свої коментарі під якимись рубриками, висилати нам рубрики, якщо ви хочете, аби вони з'явилися у нас в ефірі, якщо ви десь подорожуєте, або у вас є якісь цікаві домашні улюбленці, або у вас просто є гарні, прикольні відео, які ви можете все залишати, і можливо воно з'явиться або знайде відклик у наших душах як телеведучих, розтопить кригу, і ми зможемо показати. Ой, добре. Ну, тобто, ви зрозуміли. Звертайтесь через сторінку Фейсбук та Інстаграм. Так, дійсно, якщо ти вже заговорив за Фейсбук, то варто нагадати, що шукайте нас також в Інстаграмі NewDayVintera, підписуйтеся на нас, там знайдете багато такого, як я кажу, закулісся, ну і, звісно ж, не без Жені Варєнікова, так, обходиться це закулісся. Ну, а вже зовсім згодом у нашу програму, до нашої програми завітають винахідники із Аграрного університету, дочекайтеся. І коли ми говоримо про якісь винаходи, чомусь багато хто думає, що це якісь такі дорослі вчені, які сидять у лабораторіях і щось там думають, що це таке придумати. Деякі винаходи, вони відбуваються спонтанно, приходять ці ідеї просто так, ну, можна сказати, за одну секунду, за... Ну, там яблуко на голову впало, наприклад. Так. І вже раз, і щось придумав. Ну, і у 1930 році, спостерігаючи за змаганнями повітряних гімнастів, 16-річний американець Джордж Нісен звернув увагу на те, як гімнасти завершують свої такі акробатичні трюки на страхувальну сітку. На цьому виступ акробатів зазвичай закінчувався, але підліток, він подумав, що цю страхувальну сітку можна використовувати не лише для того, аби акробати завершували свої трюки. Її можна і використовувати для самих трюків. І, звісно ж, підстрибувати, виконувати різні такі перевороти у повітрі. Він про це задумався. Заліз потім в гараж зі своїм батьком, взяв якийсь каркас, натягнув на неї шматочок полотна, і так з'явився перший батут. Перший батут, який до цього часу існує саме з того, якого року, не пам'ятаю, 1930 року, він існує і дарує нам позитивні емоції, крім тому, що вчені довели, що під
під час того, як діти або навіть дорослі стрибають на батуті, в них підвищується гормон щастя. Але я думаю, що він якби підвищується, коли стрибають вгору, а потім знижується, коли вниз. Підвищується. Тобто, в принципі, так і відбувається. Але дійсно підвищується і дійсно можна тренувати абсолютно все тіло під час стрибків на батуті. Можна далі порозказувати про батути. Ось навіть є величезна кількість смішних відео. Завдяки батуту є величезна кількість смішних відео в Ютубі. Навіть вони так і називаються. Смішні батути, смішні стрибки на батуті, тому що вони і лопають, і люди смішно вилітають з них. Тобто це теж такий вид спорту. А хто ж смішніше впаде з батуту? Ось сперечаються люди у Ютубі. Ну, насправді, мене завжди дивують такі відео, коли хтось травмується, а той, хто знімає, сміється. Сподіваюся, ти не належиш до тих, ні? Смішно, коли саме смішне, що чим далі, чим більше цьому винаходу років, він же ж не для того придумав, або людина в якомусь американському відео вилазила над кришу двоповерхового будинку для того, щоб стрибнути на батут і з нього попасти ще в басейн. Ось, але десь тут є огріхи завжди, він ж не розраховує саме траєкторію цього руху. Тому там щось завжди йде не так. Оце реально смішно. Бо коли просто пригаєш на батуті, це ладно, а коли людина думає такі ось речі, тобто, то реально це... Винахідники, так, справді. От винахідники. Ну, якщо говорити про стрибки на батуті, то вони дуже корисні саме для дітей, адже допомагають розвиватися вестибулярному апарату. Ну, і також у дітей поліпшується кровоносна система за рахунок активації дихання саме під час ось таких стрибків. І таким чином ризик появи серцево-судинних захворювань значно скорочується. Тож, так, якщо ваша... Навіть діти якби роблять обмін своєї крові. Вони якби, коли розбивають ніс, в них стара виходить, а нова потім виробляється організмом. І це також дуже добре для стрибків на батуті. Ні, ну насправді це... Ну, я не лікар, ну якби я думаю, що воно так. І все, це моя суб'єктивна думка. Ось, але все одно ми розказали вам тільки що про успішних людей, про успішну молодь, яка дійсно от з якихось незрозумілих причин, але стрибає на батуті, так? Стрибає на батуті, але перед цим вони його винаходять і становляться винахідником. Тобто, але не тільки винахідником можна стати успішним в будь-якій сфері. І в нас є рубрика, в якій ми розповідаємо про різні сфери, де звичайні такі собі люди, розбиваючи ніс на батуті, але все одно стають успішними. Отож, рубрика успішна саме для вас і просто зараз. Сьогодні у рубриці «Успішні» володар гран-прі, неодноразова переможиця всеукраїнських конкурсів театрального мистецтва Марина Воловик. Привіт, Марино! Привіт! Що ж для тебе театральне мистецтво? Як воно з'явилося в твоєму житті? Не так давно моя мама згадувала мені, що моє геть раннє дитинство, і сказала, що я стояла, мила посуд, і мама мене запитує, чим ти хочеш займатися? А я сказала, мені байдуже, лише б на сцені. Тато, моя сестричка і мама, ми ходили до театру, і це було дуже цікаво. Та коли я бачила, що увесь зал, стільки людей дивляться лише на сцену, і там 4 чи 3 актора, мені цікаво було, а чому ж я так не можу? Чому я не можу привертати увагу так, щоб люди не могли від мене відірвати свої погляди? Це ж найстрашніше, напевно, для кожної людини виступати перед публікою. Але тут мене навчили, як це зробити дуже гарно, дуже правильно, щоб тебе хотіли слухати. Яка ж радість, наші діти! Веселий дзвінка радість! Втішаються, радіють батьки. Чудесна зміна росте. Але гріха не будемо таїти. Часом батьки не втішні й хатні науки діток навчають, а починається все це навчання з маленького, грайливого. Дотю, я придумав. Біжи, біжи, скрути мамі дульку. Учи очі на свою голову. Йди до мами, доцю. Хочуть стрибки, стрибки, доцю. Ай, не слухай, татка. Маму, слухай. Мама, тятя. Тата Бека. Тата Кака. Пильна татка. Штрикни татові бочку. От люба доця, мамина доця. Вона ж вміє таткою бочку штрикати.
сказати. Ой, і мамі штрикаєш? Мама боїться. Та весела наука закінчується зовсім не весело. І в кого воно таке чортеня вдалося, чуєте? Сьогодні чутьока не викололо. Хто його навчив? У нас такого і в роду не водилося. Справді, природа їй дала дуже багато. Але, чесно кажучи, я для себе її не відразу розкрила. Я пам'ятаю її першу роль. Це була вистава Миколи Лисенка «Музична казка. Лісові пригоди», де вона грала курочку. Але дуже виділилась, була досить крихітною, маленькою такою на сцені, але виділялася такою своєю сміливістю, своєю харизматичністю. І я не скажу, що відразу після цієї ролі на неї посипались головні ролі. Вона грала в масовках. Марино, коли ти виходиш на сцену і ось цей страх чи, можливо, бар'єр перед глядачем, він завжди відбувається чи ти вже його поборола? Кожного актора перед виходом на сцену вже такий мандраж. Коли просто зал забитий повністю людьми, і ти маєш зараз вийти на сцену, і щоб зацікавити глядача, це страшно, тому що в якийсь момент йому може просто стати байдуже, і він буде в своїх думках, і не буде дивитися вистави. Але це класний мандраж, тому що ти хочеш вийти на сцену і почути ці оплески, і якщо ні, то просто почути думку глядачів. Як на твою професійну діяльність впливає участь у фестивалях і конкурсах? Підготовка до конкурсів – це так, це дуже важко, але це мені допомагає у майбутньому. Ти не маєш читати просто літери чи там слова, ти маєш читати його з емоціями, якимось не такими яскравими, але емоції завжди вони є. В нашому спілкуванні їх безліч. І Людмила Петрівна завжди каже нам: малюй, малюй мені фарбу, намалюй мені картину. Я думаю, що тут малювати? Там добрий день, я дід Панас, все таке. Думаю, що тут малювати? А Людмила Петрівна, як прочитає, то все. Я бачу і добрий день, і діда того Панаса, який він просто характеризує мені персонажа повністю. І це дуже класно, коли ти розумієш, що ти робиш. Першу свою гран-прі вона отримала у 2017 році, коли ми перебували на всеукраїнському конкурсі виконавців гумору та сатири імені Павла Глазового у місті Очакові. Це нагорода, яку вона прийняла з рук відомого майстра українського гумору, людини, яка пропрацювала 65 років на сцені, Анатолія Паламаренка. На обласному конкурсі такого патріотичного спрямування «Сурми з витяги» Маріна теж виборола гран-прі. Ця перемога дала їй можливість поїхати до міста Львова на всеукраїнський конкурс, де відповідно вона теж зайняла гарне призове місце, перше місце. Це було непросто. Завжди на день народження чи друзі, чи батьки запитують, що ти хочеш, там, що тобі подарувати. Я кажу, я хочу бути актрисою, так хочу. І всі сміються, тому що я в 8 класі запитую, хто там, на кого буде, які плани в кого на майбутнє. Всі кажуть, та які плани, ми ще такі малі. Я думаю, це, напевно, я вже стара, вже знаю. Ну, я просто дуже хочу. Якщо ця мрія здійсниться, у мене, я не знаю, це найбільша, напевно, така мета, і до якої я прагну кожного дня. Потрібно завжди йти до своєї цілі впевнено, тому що ми працюємо, ми завжди у роботі, і з цього ми бачимо якийсь певний результат. І у кожного це свій результат. В когось він трохи гірший, в когось він кращий. Але це вже кроки до нашого маленького, але успіху. Ось такі вони, успішні діти. Щасливе майбутнє нашої країни. Головне – правильно спрямувати їх на шляху до досягнення своєї мети. Так, друзі, ми продовжуємо. І дійсно, дуже добре, що у нас в нашому місті, в нашій області живуть такі чудові діти, така чудова молодь. І ми далі будемо продовжувати саме спілкуватися про цих ось чудових дітей, які стають винахідниками мимоволі. Які стають винахідниками мимоволі, але при цьому вони все одно вирішують запатентувати свій винахід. До них доходить те, що вони придумали, це реально дуже круто, і воно буде мати попит. Так, і насамперед варто згадати
про один із видів морозива, який називається фруктовий лід. Це холодний десерт на основі замороженого соку, чаю чи інших якихось фруктових напоїв. Отож, вперше він був створений у 1905 році. Такий собі 11-річний хлопчик на ім'я Френк Еперсон із Сан-Франциско забув на подвір'ї на задньому дворі в склянку із соком, і там була дерев'яна ложечка. І вночі, коли були такі, можна сказати, заморозки, ось той напій замерз, і вранці Френк побачив, що трапилась халепа. Виявляється, це була не халепа, це був винахід. Для того, аби витащити оцю дерев'яну ложечку саме зі склянки, він поставив склянку під гарячу воду. І, як ви розумієте, що лід почав відставати від цієї склянки, і в нього на палості з'явилось ось морозиво. Він його спробував і вирішив, що, це дуже круто. Реально пройде ще 100 років, і всі люди будуть бігти в магазин і купляти таку штуку. Візьму-ка я його і запатентую, подумав хлопчик. Так, і правильно зробив. І мені здається, що, мабуть, багато хто робив щось таке подібне, якісь такі, як ми сьогодні називаємо, лайфхаки. І, звісно ж, сьогодні можна ділитися різними лайфхаками в соцмережах, і можна, звісно ж, їх і запатентувати. Що ж стосується слова лайфхак, то це така маленька хитрість, яка корисна порада, яка допомагає вирішувати побутові проблеми. У 2004 році британський журналіст Денні О'Брайен поєднав два слова «лайф» і «життя», і «хак» – «злам». І слово «лайфхак» почало означати такий злам навколишнього життя задля спрощення якоїсь роботи. І мені здається, що, мабуть, в кожній сфері діяльності можна знайти або ж придумати якісь такі лайфхаки, які полегшують роботу. Так, та я думаю взагалі, що зараз лайфхак, він сам по собі, можливо, трошки покращує зараз сучасне життя, але я думаю, що тисячі років назад, коли китайці, наприклад, придумали чай, вони теж думали, що це такий лайфхак, тому що візьму-ка, коли мені дуже жарко, я вип'ю чай, я буду більше пріти, і в моєму організмі буде швидше проходити обмін температури з навколишнім середовищем, і мені буде не так жарко, подумали китайці. І так вони собі придумали чай. А потім наші колеги з Житомира придумали такі собі такі тисячу років чаю, або тисячі років візьмемками, і знімемо якусь програму, в якій ми розповімо саме про чай. І вони з люб'язністю поділилися з нами ось цією програмою. Тому зараз ми подивимось, що ж зняли наші колеги з Житомира. Доброго ранку, мене звати Вадим Бадяєв, ми спілкуємось про чай. Я хотів би вам розповісти про чайну церемонію трошечки більше, так як чайна церемонія – це невід'ємна частина китайської філософії, китайської чайної культури. Коли ми використовуємо в чайній церемонії спеціальний посуд, він весь функціональний. І знаєте, чайна церемонія – це такий спосіб трошечки зосередитись, тому що взагалі ціль чайного майстра – ввести вас в чайний стан. У китайців є такий термін, як чайний стан. Це такий особливий стан, і його чайний майстер, він вводить вас шляхом того, що ви п'єте чай, і ви дивитесь на всю цю церемонію, на всі рухи, на весь посуд, який використовується, на всі аксесуари. І цей стан – це стан, коли в тебе відсутні думки. Це дуже такий гарний спосіб, щоб порелаксувати трошки, відпочити і побути в стані, де в тебе просто немає думок, ти просто п'єш чай, просто заспокоюєшся в рухливому потоку житті і просто п'єш чай. Для цього також дуже гарно підходить третій вид чаю, який називається улун, чи його ще називають оулонг. Особливістю приготування, технологічного процесу приготування цього чаю є те, що чай нібито, якщо так можна правильно сказати, його довго мнуть. Є такі спеціальні станки, ролери, чи його мнуть вручну працівники чайної фабрики. І тим самим, коли чай мнеться, він виділяє сок. Завдяки цьому цей чай набуває дуже цікавих властивостей, як смакових, так і хімічних.
Там, смакові властивості чаю Луну, вони відрізняються таким квітковим ароматом. Хтось відчуває в чаї Улун бузок, хтось відчуває акацію, хтось якийсь ще квітень, але він такий має насичений квітковий аромат. Один із таких представників, найпопулярніших представників чаю Улун, це чай Тегуань-інь. Це такий дуже відомий чай. Зараз я попрошу свою помічницю приготувати цей чай, саме Тегуань-інь. Валентина, я прошу вас. Чай Улун, він, його традиційно путають з чаєм зеленим, бо він має зелений колір. Але я би сказав, це чай, який піддається середній ферментації. Якщо ми розібралися, що білі чаї і зелені, вони це чаї, які піддаються мінімальній ферментації, то вже чай Улун – це чай середньої ферментації. Прошу. Отож, беремо чай, засипаємо його у посуд. В даному випадку ми використовуємо як заварник гайвань. Висипаємо чай в гайвань. Його ми перший прилив ми промиваємо. Ми промиваємо саме чай для того, щоб він, як готуємо його для заварки. І першу заварку ми зливаємо. Далі ми, коли його заварили, ми зливаємо у чахай. І вже це вже готовий настій, який ми можемо вживати. Ми його розливаємо по піалам і тим самим чаюємо. Чай Улун, він дуже добре підходить до вечірнього чаювання, так як він має меншу частку кофеїну. Він навіть його, я по відгукам чую, що він має такий, якби не заспокійливий, а більш розслабляючий ефект. При цьому він також тонізує, але більш якби нібито розслабляє. І тому він підходить власне для вечірнього чаювання. Валентина приготувала настій. Ми можемо скуштувати. Я бажаю вам, щоб ваше чаювання трошки змінилося. І ви доторкнулися до великої китайської філософії, яка налічує тисячоліття чайної культури. І бажаю вам, щоб ваше чаювання було і корисне, і смачне. Що ж, друзі, ми продовжуємо, і це, я зрозумів, це аж кілька серій однієї рубрики про чай, тому я думаю, що ще буде, ви ще зможете дізнатись деякі такі цікаву історію із життя чаю на протязі тисячі років, тому що, можливо, як кажуть багато істориків, що чай з'явився раніше за динозаврів. Ось, і... Я не знаю, хто це був, цей історик. Таке може бути. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, і в нас продовжуються цікаві рубрики. Цю наступну рубрику знімаємо вже саме ми, UA Вінниця, і як ми знаємо по відгуках, що вона вам дуже подобається, тому що вона дуже коротенька, але відразу після нього ви знаєте як мінімум одне слово якоюсь іншою мовою, мовою меншин, які проживають на території нашої Вінницької області. Тому наступна хвилинка саме для тих, які люблять починати новий день з того, що вивчають одне слово. Доброго ранку всім глядачам нашого телеканалу. На часі рубрика «Слово дня». Продовжуємо експрес-уроки польської. Сьогодні нове слово – телевізія. Телевізія або телевізор. Телебачення або телевізор. І спробуємо зараз з вами скласти словосполучення з цим словом. Огльондач телевізіє – дивитися телебачення. Телевізія каблова – кабельне телебачення. Телевізія сателітарна – спутнікове телебачення. Телевізія інтернетова – інтернет-телебачення. Телевізія мобільна – мобільне телебачення. І
Зараз спробуємо скласти речення з цим словом. Зе шлекотиго дня купив вам телевізор. На минулому тижні я купила телевізор. Вивчайте польську, адже скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Чекаю вас наступного ранку. На все добре, до відзення, всього доброго. Дійсно, друзі, дізнаватися щось нове, а зокрема вивчати іншу мову, це завжди цікаво і корисно. Але не забуваємо про те, що вивчати свою мову теж потрібно, тому наступна рубрика «Мова знай». Сьогодні поведемо розмову про українські гроші, які часто називають гривнами. Дехто каже – одна гривна, дві гривни, п'ять гривнів, а часом чуємо і п'ять гривен. А як же правильно? Саме це ми з'ясуємо нині. Тож як треба казати – п'ять гривнів, п'ять гривен чи п'ять гривен? Цим ми поцікавилися у вінничан. П'ять гривнів. П'ять гривень. Я думаю, з м'яким знаком. П'ять гривень. П'ять гривень. П'ять гривнів. П'ять гривнів. У повсякденному спілкуванні іноді плутають слова «гривна» і «гривня». Запам'ятайте, гривня – це сучасна українська грошова одиниця, яка дорівнює 100 копійкам. А гривна – це металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. Подивимося, як користувалися цими словами наші класики. До вашої уваги зразки правильного використання слова «гривня». Назбирали ми бубликів та пиріжків повнісінькі торби і понапихали кишені гривнями та шагами. Іван Нечуй Левицький. А коли розчулені люди почали кидати йому гроші без чищення, хлопчина голосно попередив – беру тільки гривнями, рублів і керенок не приймаю. Василь Шкляр. Слово «гривна» ілюстроване уривками з таких творів. На шиї в неї висів знак княжеського роду – золота гривна з підвісками. Семен Скляренко. Пастух, що ніс провізію поживну, в святу неділю зібрану в домах, знайшов у приміському лісі гривну, яку носив на грудях мономах. Микола Руденко. Гривня відмінюється як пісня. З огляду на це треба казати «одна гривня, а не гривна», «дві гривні», а не гривни, п'ять гривень, а не гривнів чи гривен. Закріпимо. Кажіть так. Немає жодної гривні. Дати гривню. Розрахуватися гривнею. 100 гривень. 3 гривням. 2 гривнями. На 5 гривнях. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз ви почуєте особливі українські слова, які поповнять ваш словниковий запас та з легкістю замінять набридливий суржик. Кволий. Що означає це самобутнє українське слово? До обговорення долучаються наші маленькі експерти. Кволий – це коли людина трошки хвора і погано себе почуває. Кволий – це він шустрий, бистрий і все вміє. Або неспокійний, або невпевнений, або, так як моя подруга сказала, швидкий, наглий, ось так. Ні. Неспокійний якийсь, не знаю. Кволий, такий якийсь він
поганий або себе погано почуває, йому погано. Сумки. Ми почули відповіді наших маленьких експертів, але звернімося до словників і невичерпної скарбниці української літератури. Кволий – це фізично нерозвинутий, безсилий, немічний, слабкий, який утратив силу через хворобу чи втому. Наприклад, а яка ж вона тоненька й квола, яка по-дитячому ніжна? Юрій Яновський. Командир лежав на рушницях і кволою рукою направляв полк униз, на переправу. Петро Панч. Кволими, тобто негустими, невисокими, прив'ялими, можуть бути рослини, які погано ростуть. Квола травичка зеленіла вздовж парканів на вулицях. Зінаїда Тулуб. Слово «кволий» уживається і в переносному значенні. Небадьорий, млявий, позбавлений душевної стійкості, сили волі. Наприклад, я наберу грози бурхливий кухоль і дам напитися тому, хто кволий духом. Борис Котляров. Кволий – це також незначний, ледь відчутний, ледь помітний. Так кажуть про вітер, голос, розмову, світло тощо. Кволий вітер ледве ворушив важкі оксамитові прапори. Натан Рибак. Розмова в кабінеті стала зовсім кволою. Юрій Шовкопляс. Сталий вислів «на розум кволий» означає розумово обмежений, недоумкуватий. Царський син серцем був, як звір, а з лиця, мов бузувір, незугарний, низькочолий і на розум вельми кволий. Леонід Первомайський. Здивуйте рідних своєю грамотною і багатою мовою. Творімо українську мову разом! Ви не представляєте, хто до нас завітали. До нас завжди вітають дуже класні гості, а тут просто клас. Тут до нас завітала Інна Гончарук та Віталій Янович. Це ті гості, які виграли перше місце на виставці, про яку вони зараз розкажуть, тому що я не дуже розумію. Вони науковці, вони винахідники, вони дослідники. Вони просто гарні люди, які винайшли вібромлин. Вібромлин, з яким виграли перше місце на виставці у Данії. І так, привіт, Інна, привіт, Віталій. Віталій – це той, що в окулярах, для того, щоб хтось не зрозумів. Ну що ж, як ми знаємо, Ньютон придумав теорію тяготіння. Тяготіння він називається, так? Тяжіння. Тоді, коли йому на голову впало яблуко. Так? Що вам впало на голову для того, аби придумати вібромлин? Насправді, дуже цікаве запитання. Насправді, варто відзначити, що переважно от вібрації або от коливання, як ми знаємо, от вважаються трішки негативним от явищем. А ми інтерпретували це от розуміння, поставили з ніг на голову і використали його в позитивному руслі. В нас у Вінницькому національному аграрному університеті з 1991 року функціонує активно в науковому плані наукова школа Павла Степановича Берника. Ми займаємося близько понад 20 років різноманітними от вібраційними технологічними системами, інтенсифікуючи процеси як переробки сільськогосподарської продукції, так і безпосередньо і виробляємо різноманітні технологічні машини. Ось тому вібрація – це для нас дуже близьке от слово. Як ми знаємо, вібрація є у всьому. Як від атома, від електрона, так і до трамвая, на який йде от по колії і вібрує. І люди, які живуть на Соборній, вони тримають завжди сервантики, тому що там все починає тарахтіти. Та тепер я розумію, що ці люди – це не від трамвая, це тому, що десь в аграрному університеті Віталій і Інна щось вібраційне придумають.
Ну, справа в тому, що не тільки ми, тому що команда стартапу Вінницького національного аграрного університету, справді успіхом її можна відзначити те, що це поєднання, як на мою думку, надпотужного досвіду і амбітної молодості. Тому що саме кількість учасників, які презентували в Копенгагені нашу розробку, це було шестеро, але дійсно, як Віталій Петрович сказав, у нас діє потужна школа науковців, які досліджують вібраційні процеси для створення якісно нових технологій енергоощадних машин. Тому це такий симбіоз і молоді, і потужного досвіду, який дав можливість втілити ось таку розробку в життя. Зрозумів. Добре. Чому саме вібромлин? Чому ми вирішили зробити саме? Що ви, напевно, придумали, чіпляли ці вібрації абсолютно до всього, там, до тракторів, так? Чіпляли, щоб там трактор якось їхав і цікавіше. Ну, якщо ви з 91-го року використовуєте вібрацію для того, аби придумувати якісь нові винаходи, то чому саме вібромлин? Як до вас прийшла от саме ідея? Все, треба вібромлин. Чи це потрібно нашій державі, чи це потрібно просто всьому світу, чи просто ви вирішили так, що перше місце ми зможемо тільки з вібромлином? Ну, справді, варто відзначити, що справді на сьогодні у світі існує ряд технологічних машин, які здійснюють тонкий помел сипкого матеріалу на рівні 25-50 мікрон. Проте є така річ, як механоактивація. Дещо складний новий термін, але дуже простий в розумінні. Дана технологія або сам от процес дозволяє активізувати сипкий одматеріал у тому контексті, що він набагато активніше входить в взаємодію з будь-якими от хімічними речовинами. Ось. І ступінь механоактивації цього нового процесу саме завдяки вібраційним новим технологіям та впровадженні ось такого конструктивного рішення максимальний. Тому саме ми і сконцентрувалися на розробці вібраційного млина ось такої конфігурації для створення абсолютно нового ряду продуктів. Все, зрозумів. Тобто, як він працює? Розповідайте. Так, як він працює? Бачу, є амортизатори. Амортизатори треба буде міняти раз на 100 тисяч вібрацій. Наскільки приблизно. Зрозумів? І там, де вібрації, амортизатори треба міняти в першу чергу. Ну, насправді, демпфери, так? Ну, насправді, принцип роботи достатньо простий. Як ми можемо от бачити, є приводний вал з ексцентрично розміщеною одмасом. Обертання яких створює коливання контейнера, в якому у свою чергу розміщений так званий технологічний наповнювач у вигляді металевих кульок. Коливання контейнера зумовлює циркуляційний рух технологічного наповнювача по траєкторії цього контейнера, скажімо так. Сервина, яка завантажується, попадає між кульками, які співударяються. Сервина внаслідок такого механічного впливу подрібнюється і одночасно реалізується процес її старання. От саме такий комплексний технологічний вплив і забезпечує високий рівень механоактивації. Що значить старання, не зрозумів? Те, що воно подрібнюється, так. І десь там є якась маленька дюрочка, через яку воно, коли потрібниться до того моменту, коли потрібно, воно звідси висипеться. Це зрозуміло. Що значить старання? Коли сервина потрапляє в контейнер, кульки ж не тільки співударяються, а і труться одна між одною. Сервина, яка попадає між цими кульками, також і розпочинає старатися. Це не розумієш, таке старатись. Ну добре, все. Застосовуються три дії, тобто три сили. Перше – ударяння, стискання і подрібнення. Тобто це настільки дрібний процес, тому що якщо ви бачите… А стискання – це в неї буде більше як… плотність більше буде, так? Це, так, якщо для прикладу, сфера застосування нашого універсального вібромлина надзвичайно широка, тому що він вже працює у Львові на заводі. Для прикладу, відпрацьований цемент, який постояв і втратив клас,
власність, наприклад, набравшись вологи, ми можемо його припустити через наш універсальний вібромлин, і за рахунок такої механоактивації подрібнення ми можемо навіть підвищити класність цементу, його міцність. Тому що він навіть до після обробки на вібромлині може значно підвищувати свою класність, тому це не лише ми можемо застосовувати його, наприклад, в будівництві, а ми так само можемо його використовувати при подрібненні комбікормів, при, наприклад, якщо подрібнені лікарські засоби, наприклад, механоактивовані на такому вібромлині, можуть утричі швидше організмом застосовуватися. Для прикладу, у вас головний біль, і ви вживаєте пігулку. Тому якщо ви будете вживати її після механоактивації, вона втричі швидше вами абсорбується і засвоюється, тобто процес засвоєння її значно швидший. Так само ми можемо використовувати її, наприклад, для того, щоб винайти якісно, звичайно, нові види медикаментів. Для прикладу, ми досліджуємо зараз глауконітовий порошок, і якщо його, наприклад, змішати з медичними препаратами, то він полегшить пострибілітаційні процеси в онкохворих людей, і так само він може застосовуватися при радіосорбації, наприклад, забруднених територій Чорнобиля. Тому сфера застосування нашого універсального вібромлина надзвичайно широка. Супер, круто. Так, ви виграли на конкурсі. Що за конкурс? Як туди взагалі попасти? Як, в який шлях ви пройшли до того, аби стати призерами цього конкурсу? Звичайно, перш ніж ми потрапили в Копенгаген, ми перемогли на всеукраїнському фестивалі інновації. Він відбувався 16 травня в Міністерстві освіти і науки. Цьогоріч було рекордна кількість заявок подана, близько 240 стартапів із 165 університетів та наукових установ. Ми перемогли на всеукраїнському фестивалі інновації, і як представники від України, переможці презентували вітчизняну розробку та стартап Вінницького національного аграрного університету на University Startup World Cup, який відбувався в Копенгагені. І, звичайно, приїхали теж з перемогою завдяки підтримці нашої багатотисячної аграрної родини. Ми перемогли в номінації Social Media Award. А взагалі, University Startup World Cup, який відбувався в Копенгагені, він відбувався протягом тижня. Це авторитетне змагання, в якому вже діє близько 18 років, створене за патронату підтримки уряду Данії та неприбуткових громадських організацій, Venture Cup, які створені для того, щоб об'єднати молодих винахідників, комерціалізувати їхні розробки, навчити їх веденню підприємницької діяльності. І на такому світовому батлі стартапів було представлено близько 70 кращих університетських стартапів з 45 країн світу. Для прикладу, з нами змагалися Гарвардський університет, Сполучені Штати Америки, Мюнхенська бізнес-школа. Що вони придумали? Що такого цікавого взагалі було, крім вашого виходу? Ну, справа в тому, що країни-флагмани інновацій, такі були представлені Китай, Сполучені Штати Америки, Австралія, Канада, були представлені в кількох номінаціях. Це було 6 номінацій. Ми презентували свій стартап в Product and Design. Цікаві розробки стосувалися, наприклад, медицини, це штучної шкіри, винайдення спеціальних приладів, які б могли вражати клітини, не подразнюючи здорову шкіру. Для прикладу, теж в, наприклад, логістиці були презентовані надчутливі дрони, які можна було приєднати до інвалідних візочків, і це полегшило б життя людям з обмеженими можливостями, тому що за допомогою такого керування, таке надчутливе керування дозволяло б їм обходити перешкоди. Такими дронами теж зацікавилися розробки і в сфері ВПК, тобто натівські зацікавились ними. А також були, наприклад, в нашій номінації теж презентували розробки щодо заміни, наприклад, м'яса іншими продуктами з люпину. Ми знаємо, що є заміна вегетаріанської їжі, наприклад, на підставі сої, а наші винахідники Швеції, колеги, знайшли тут таку заміну з люпину і теж дуже зацікавились нашою розробкою, тому що в них проблема була, вони не могли наскільки подрібнити свій матеріал, і коли вони дізнались про нашу розробку, вони прийшли і сказали: «Вау, то ви вже переможете». А у нас от є така проблема, ми б хотіли, щоб ви її теж вирішили.
Все, зрозумів. Добре, я зрозумів, що у вас реально дуже класний винахід, і в мене таке невеличке запитання. Ви сказали, що китайці, ви змагалися з ними, а чи не презентували китайці саме на цій виставці те, що в минулому році презентували якісь інші країни, бо китайці презентують часто? Справа в тому, що в китайців дійсно були дуже сильні розробки, і вони відрізнялися від інших фіналістів, тому що в перший день ми не могли бачити, як пічаться і відповідають на питання суддів інші стартапери, тому що це було все камерно, і ми не могли якби бачити своїх конкурентів. На другий день, вже на Venture Cup, ми презентували свою розробку Вінницького національного аграрного університету і могли ознайомитися з розробками інших стартаперів. І дійсно китайці відрізнялись тим, що вони підходили, вони дуже уважно запитували про кожну розробку, про механізм дії, все перефотографовували, але у них теж були надзвичайно сильні розробки, і 4D-принтери, і окуляри, які дозволяли позбутися фобії, тому вони теж достатньо сильні розробки були теж наших конкурентів. Так, зрозумів, добре. Що можна виграти? Ось що ви отримали за перемогу, крім цього чудового диплому? Ну, в Всеукраїнському фестивалі інновацій ми виграли, окрім першого місця, ми також виграли приз глядацьких симпатій, і там теж були спонсори, які надали нам 25 тисяч гривень за Київстар, але поїздка ця була дуже дороговартісна, тому ми самостійно шукали спонсорів, нас теж підтримав університет, нас підтримала одна з найбільших фармацевтичних компаній. Треба говорити назви. Так, фармацевтична компанія і підтримав наш університет. На жаль, на рівні держави такі розробки не фінансуються. Ще дуже прикро, тому ми їхали за кордон, аби теж шукати інвестора і далі комерціалізувати, аби наші вібромлини працювали на виробництві по всьому світі. А в таких номінаціях можна теж виграти, ну, тобто в таких різноманітних конкурсах теж є ментори і є компанії, які, якщо зацікавлені в вашому винаху, то вони теж можуть вам надати спонсорську допомогу. І теж ми зараз, наприклад, працюємо в подальшому. Нами компанії саме на University Startup World Cup зацікавилися, і ми працюємо в подальшою комерціалізацією і напрацюванням наших бізнес-контрактів. Тобто, скоріш за все, от ваш винахід буде вироблятися десь не в Україні, а десь хтось, хто купить патент, скоріш за все, і буде виробляти, а потім вони, як не так часто буває, потім вже українці будуть закупляти вже цей винахід в інших компаній, які будуть виробляти його. Тому що ми презентували свою розробку і в Україні, і за кордоном, тому що ми шукаємо спонсорів для власного виробництва. Нам було дуже багато пропозицій продати цю розробку за кордон, але ми хочемо її виробляти тут, у нас, в Україні. Тому ми шукаємо спонсорів. Дякую для того, щоб налагодити виробництво і далі її комерціалізувати. Тому наша основна суть – це пошук інвестора, популяризація вітчизняних розробок, тому що ми довели, що ми конкурентно спроможні за кордоном і можемо конкурувати з такими іменитими університетськими стартапами. І пошук спонсорів – це теж основна інвесторів для ми хочемо взагалі запустити цілий кластер, тобто не лише виробництво, а й далі обслуговування, дослідження нових модифікацій, розробок наших. Тому це наша ціль, щоб ми впроваджували реальну нашу інноваційну розробку вітчизняних науковців нашого університету у виробництво. Ну, я бажаю вам тільки удачі, тому що ви дійсно робите якусь гарну річ, бо дуже багато, ми дуже часто розповідаємо, у нас є рубрика, дуже часто розповідаємо саме про людей, які щось отак придумують, але дуже рідко хто з них потім їздить на дуже гарних автомобілях. Тому я бажаю вам, щоб ви були такими такими піонерами, першопрохідцями саме і піонерами у таких ось винаходах, і щоб ви дійсно ще в наступний раз до нас приходили і привозили, що, не кажіть поки що. Потім скажете мені, а я нікому не скажу, вібро що принесуть саме ці чудові науковці з аграрного університету. Ну, в принципі, все, поговорили про виставку, поговорили про цей чудо-млин. Я дуже добре зрозумів, як він працює, побачили ведучі, він також трошки розуміє, тому можете мене... Можете не в вібромлин мене, коли будете використовувати, перевіряти саме роботу, але щось я вам щось підкажу. Так.
Дякую. Добре, зі сторони ведучих. Ну що ж, дякуємо вам, що ви до нас завітали. Дуже класно, що ви до нас завітали. Тоді, коли поки ви не настільки відомі, бо потім, я думаю, що прийде якийсь час, і я вам цього бажаю, що прийде якийсь час, і ви такі, ну, ми якби винайшли вибромлин, ми подумаємо, чи завітати на вас телеканальчик. Справді, ми будемо раді завітати завжди до вас в студію. Дякуємо за запрошення. Ну що ж, у нас у студії були Інна Гончарук і Віталій Янович. Це винахідники, які з нашої рідної країни, більше з нашого рідного міста, які винайшли такийсь чудовий вібромлин, який переміг на виставці самих сучасних технологій у Копенгагені. Ну що ж, друзі, а зараз я думаю, що ви стали... Дуже багато людей зараз... Це дуже багато людей, вони зараз вдягнуть вишиванки, будуть знати, що ми українці, ми винайшли вібромлин. Друзі, так і не показала вам, як саме вібрує цей вібромлин, тому що хотілося так потрясти його, щоб ви побачили, що це винахід дійсно працює, але ми дуже добре про нього поговорили, навіть послухали музику. А ось ще одна цікава інформація, що лікарі розповіли, яка поза сну найбільш шкідлива. І найбільш шкідлива за свідченнями лікарів, це саме поза лежачи на животі, тому що під час того, як ви лежите на животі, у вас напрягається спина, напрягається шия, і для того, щоб цього не відбувалося, потрібно просто класти під живіт, під поперек, під таз, ну, приблизно в ту частину свого тіла, просто подушку, і тоді у вас буде більш розслаблене тіло, і тим більше не можна спати на животі саме вагітним жінкам, тому що під час цього сну погіршується саме кровообіг під час того, як ви лежите на животі. І ще вчені кажуть, що коли ви молода родина, то потрібно купляти не тільки жорсткіший матрас, а й менш скрипуче ліжко. Так, а ми продовжуємо. Лікарі вони такі, вони завжди радять те, що потрібно. І ми ці поради будемо використовувати. Друзі, як ви знаєте, що рівно о 30-й хвилині до нас приєднується наша колега. Колега, яка дуже, як ми дізналися на минулій передачі, любить лафети, вона абсолютно обожнює їх. І здається, що цю годину, яку її не було, цю годину, коли вона не розповідала вам дуже багато цікавої інформації, напевно, вона перевіряла лафети саме по Вінниці і області. Ну, а тепер трошки серйозної інформації, давайте трошки видихнемо. Тому що до нас приєдналась знову наша колега Юлія Вознюк. Доброго ранку, колеги та телеглядачі. На часі новини. На пілотні проекти екстреної медицини з державного бюджету витратили 1 мільярд гривень. Ці гроші направлять у 6 областей України – Вінницьку, Донецьку, Одеську, Полтавську, Тернопільську та місто Київ. Для закупівлі нових карет екстреної медичної допомоги, створення сучасних диспетчерських та підвищення зарплат працівникам бригад екстреної меддопомоги, які пройдуть додаткове навчання. Вінницька область отримала вакцини від грипу. В аптеках Вінниччини вже є 2 її типи – 4-компонентна французька та 3-компонентна південно-корейська. Про це під час наради повідомила директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Людмила Грабович. Коли саме очікувати спалаху на вірусні захворювання та які типи грипу загрожують вінничанам цьогоріч, дізнавалася Дар'я Красовська. Вінничанка Юлія Шикула робить вперше щеплення від грипу. Розповідає, що працює у дитячому центрі освіти та щодня контактує з великою кількістю осіб. Хворію не дуже часто, але вже як хворію, то з усіма наслідками це і починається з грипу, якщо чи простуди, а закінчується бронхітом. Є бажання не хворіти, бути здоровою і... Тому вакцинація вважається вихід. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 кажуть, нині епідемії вірусних захворювань у Вінниці немає. Очікують її на кінець листопада, початок грудня. Проте кількість звернень щодо погіршення стану здоров'я за останній тиждень у них збільшилась на 10-15%. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції підвищилася, але вона поки що не досягла того порогу, коли ми можемо говорити вже про епідемічну ситуацію. Як і в минулому,
минулому році, в нинішньому епідсезоні очікується грип типу А – це Мічиган і Сінгапур, і типу Б – Колорадо. До речі, в минулому році десь 86% населення хворіло саме на грип Б. За словами Зінаїди Дембіцької, найкращим методом профілактики вірусних захворювань є вчасне щеплення. Наразі вакцини проти грипу вже в аптеках Вінниччини. У продажу два препарати – французька чотирикомпонентна, яку можна використовувати дорослим та дітям від 3 років, а також трикомпонентна південнокорейська вакцина, яка дозволена дітям від 6 місяців. В Вінниці працює програма «Стоп грип», де за рішенням Вінницької міської ради відшкодовується частина витрат на вакцину населенню міста Вінниці. За 50% можна отримати вакцину. Це в розмірі 125 гривень, коли ми говоримо про вакцину GC Flu. В минулому році по нашому центру було провакциновано більше 1000 людей. Щоб отримати щеплення, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який визначить порядок введення вакцини. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин, новини. І до новин спорту. Вінницький самвіз здобув срібло чемпіонату світу. Змагання проходили у Касабланці, в яких взяли участь спортсмени із 30 країн світу. У складі синьо-жовтої збірної вінничанин Борис Максимчук, викладач і тренер з боротьби Вінницького педуніверситету. У фіналі наш земляк змагався з росіянином. Поступився йому 3 очками, посівши 2-е місце. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 5 градусів тепла, без опадів. Це вся інформація. Побачимося о 13:30 у наступному випуску новин. Ось така інформація, як завжди, свіжа від Юлії Вознюк. Ну, а ми продовжуємо далі. Поки я пила чай, Женя спілкувався із нашими вінницькими винахідниками. І мені здається, що зацікавився Женя цим винаходом, так? Захотів його спробувати. Взагалі, дуже цікавлюся винахідниками. Більше не так винаходами, як винахідниками, тому що вони зазвичай такі трошки дивні люди. Ні, ну серйозно, так і відбувається. Ну і ми, ведучі, також, скажімо, не дуже звичайні, не пересічні. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Винахідники можна бути в будь-якій сфері діяльності. Виявляється, що навіть створювати картини можна якось кожного разу все по-новому і по-новому. Ми знаємо вже мільйон видів цих видів малювання, але зараз китайський художник з міста Гуанчжоу. Так. Тобто тут просто реально скажеш одну букву не так, і це вже якесь інше місто в Китаї. Тому, в принципі, Гуанчжоу, зобразив портрет американського баскетболіста Майкла Джордана за допомогою кросівок. Тобто він просто малював підошвою від кросівок, використовуючи червону та чорну фарбу. Ну, звісно, що мені здається, що малювати можна різними предметами. Знаю, наприклад, що, зокрема, у дитячих садочках дітки малюють не лише пальчиками, вони малюють і пластиковими виделочками, і ложечками, і паличками, які використовуються в морозиві. Ну, і чим тільки не малюють, так. І де тільки не малюють, коли немає батьків поряд. Так. Ну, сподіваємося, що дітки не прислухаються до порад Жені Варєнікова. Маленькі глядачі, на шпалерах не малюйте. Звісно ж, якщо це шпалери, які скоро будуть переклеюватися, ну то вже можете спробувати таке використати велике полотно, але все ж таки бережено, Бог береже. А психологи кажуть, що не можна використовувати не, коли ти робиш якусь заборону. Тому що коли ти кажеш не перед якимось дієсловом, то спочатку у нас на підсвідомості ми чуємо саме дієслово, а потім цю частку ні. Тому треба перед цим казати заборонено малювати на шпалерах. Тому так. Заборонено, і вже діти так зрозуміють, так, заборонено, що заборонено? А, зрозуміють, а так, не малюйте на шпалерах. І них, о, малюйте на шпалерах. Клас! Тобто, в принципі, так вони так працюють у нас психологія, тому використовуйте цей... Ну, я сподіваюся, ти щойно поділився не з це дитинства свого, лайфхаком з дитинства, так? Лайфхак з дитинства – це... всі стіни, мабуть. Лайфхак з дитинства – це коли вас батьки ставлять в куток на коліна на горох, то треба щось підстелити собі під коліна, щоб вони не бачили.
З дитинства. А ось медсестра із Філіппін Кімберлі Джой Магбано створює картини з допомогою фарби і шприців. Як бачимо, дійсно, знову ж таки, підтвердження, що талановита людина, якщо це художник, вона знайде будь-які підручні засоби для того, аби створити щось таке оригінальне, яке до цього часу ніхто, можливо, не створював загалом. Дівчина видавлює фарбу на полотно і створює такі шедеври від 3 до 5 годин. Супер. Дуже багато чого можна придумати, тому я думаю, що саме діти, ось їм легше щось придумати. Я думаю, що навіть моменти, нові віяння мистецтва, які відбуваються на місці, а саме малювання на будинках, я думаю, дорослі взяли з того, що вони якось прийшли додому і побачили, що їхні гарно пофарбовані стіни, розмальовані фіксиками. Пофарбовані ще краще, так? Фіксиками. Наступна частина програми, ви завжди звикли, що під кінець нашого ранкового ефіру ми робимо такі трошки відгалуження від великої кількості інформації і починаємо невеличку частину нашої програми саме для дітей. Тому ви можете вже їх покликати до телеекранів, але поки що не відходьте саме батьки, а саме послухайте ту інформацію, яку ми для вас приготували. А вона дуже цікава, тому що, як кажуть психологи, 43% дітей віком від 6-12 років вони схильні боятись. Найпоширенішим у цьому віці є страх темряви. Також діти часто бояться тварин, деякі діти бояться вогню, висоти або грози. Це все відбувається через перегляд телевізора або якихось мультиків, або якщо в вашій родині сталася якась прикра ситуація, то діти просто переживають це і далі в них розвивається саме цей страх. Але, як кажуть психологи, що до підліткового віку дуже часто в більшості дітей цей страх сам по собі згасає. Так, для того, щоб допомогти дитині боротися з її страхами, психологи радять більше проводити часу з дитиною, не забувати про обійми, адже обіймаючись із батьками, дитина буде розуміти якось на підсвідомості, що вона захищена. Також потрібно запропонувати дитині скласти казку, яка буде пов'язана із тими якимись елементами, речами, людьми, які боїться дитина, і кінець цієї казки має обов'язково бути позитивним. Також запропонуйте дитині перенести свій страх в сценку, взяти на себе, наприклад, роль монстра і застрягнути в якомусь придуманому ліфті, пройтись по уявному канату на висоті тисячі метрів. Тобто батьки мають бути, сприймати дитячі страхи не щось таке буквально, як на що не варто звертати увагу, а справді це щось для дитини серйозно і потрібно допомогти дитині із цим боротися. А так як діти дуже люблять малювати і вони дійсно чогось, більше дітей бояться, можна поєднати оці ось дві сфери дитячої психології і попросити їх намалювати свої страхи. Тоді ви точно дізнаєтесь, що саме це через саме сприйняття, через картинку набагато легше це відобразити. І дітям, якщо їм важко розповісти, вони просто це зможуть намалювати. Потім можна провести такий психологічний трюк, аби позбутись страху. Ви можете разом з дитиною порвати цей малюнок, втопити в воді або спалити і сказати, що в тебе більше немає страху. І дійсно, дітям не потрібно казати, що ви маєте бути хоробрими і так далі. Навпаки, діти мають зрозуміти, що означає цей страх, чому вони цього бояться. Тому можна дійсно разом з дитиною подивитися в очі цьому страху і кілька разів довести, що в ньому абсолютно нічого страшного немає, тому що ти ж бачиш, нічого не відбулося. Так, і дуже часто дітки бояться темряви, тож психологи рекомендують провести таку гру «Налякай темряву». Наприклад, в оселю вімкнути світло в кімнатах, окрім однієї, взяти дитинку за ручку і ось зайти в ту темну кімнату і буквально на кілька секунд і назад вибігти. Можливо, я не знаю, щось там можна прокричати в тому якомусь такому вигаданому бабайці, який там в темній кімнаті може сидіти. Так, дуже прикольно. Треба сприймати страхи дитини саме природні. Якщо вони не сильні і не періодичні, просто перемикайте дитину на цікаве заняття. Головне, щоб малюк відчув впевненість, підтримку, розуміння і батьківську любов, радять психологи. Тому я впевнений, що вже сьогоднішнього дня ті, хто не звертав на це увагу, але я думаю, що навіть більшість батьків знали цю інформацію, але дуже добре, що ми вам цю інформацію нагадали. Ось, і в принципі дивіться правильні мультики, тому що саме в гарні
гарних мультиках, особливо українського виробництва, ще особливо, які йдуть в ранковій програмі «Новий день», лише позитив. І дитина може вчитись багато чому цікавому, і в тому числі, як дивитись в очі своєму страху. Ну що ж, друзі, наступний мультик саме для вас, батьки, і для ваших маленьких діточок. Куди він дівся? Ну, куди він дівся? Кажу тобі, червона, червона жаба! Куме, а що ви вчора робили? Червона? О, ні, сонечко, червоних жаб не існує. Як це? Як? Існують, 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 існують! Червоних жаб не існує. Ой, ой, ой.
Перепрошую, перепрошую, це ви мені? Тобі кажу, їж мене швидше! Набридло мені таке життя, кожне образити хоче, та краще гідно померти, аніж перед кожним схиляти коліна! Ви мене переплутали з кимось, це помилка, я жаб не їм, я ж не якийсь француз, я на суворі дієт, я взагалі вегетаріанець! Їж мене! Рятуйте, божевільна жабеня! Там! Вона! Мене! Червона жаба! Мабуть, отруєна! Вона! На носі! Мене! Вона! Жак! Такий жак! Вона мене! Ледве пір'я свої врятував! Жак, як добре! Він зі мною. Пробачте на майбутнє. Не звертай уваги. Вона завжди падає. Ква. Думаю, що я отруйний. А взагалі мене бентежить одна думка. Чи однакові ці жаби на смак? Ось така кумедна історія, ну а ми продовжуємо далі. Дійсно, тварини, вони не лише допомагають нам наше життя робити таким більш кумедним, а й інколи з'являються зовсім не там, де на них чекають. Так, наприклад, коза ледь не зірвала матч чемпіонату Молдови. Кумедний епізод стався в матчі жіночого чемпіонату з футболу в селі Німарень між командами «Норок» і «Агаріста». У той момент, коли дівчата однієї команди забивали гол іншій, коза вибігла на футбольне поле і теж ніби погнала футбол, м'яч до воріт. Звісно ж, дівчата гол забили, але удачі жодній з команд ця коза на полі не принесла, тому що обидві команди зіграли в нічию. Але все ж таки в захват глядачів привела, можливо, не стільки градів в очі, скільки ось саме поява цієї тварини. Так, дуже цікава також інформація прийшла до нас просто зараз з поліції США Каліфорнії, тому що до них надійшов кумедний виклик, коли люди побачили в себе в районі величезну свиню розміром з маленьке поні. І дійсно свиня прогулювалася по вулиці, і вони не знали, як її транспортувати і що з нею робити, тому що вона просто величезна. Як довести її до того місця, хоча б де її можна перечекати, поки її не з'явиться її власник. І один з поліцейських, а поліцейські ми знаємо, вони люблять завжди щось жувати. Ось ми бачимо це в американських фільмах, ну копи то точно американські. Ось він використав чіпси, які були в поліцейській машині, і він постійно підкидував чіпси ці свині для того, щоб вистелити таку доріжку. Таку доріжку. От, і так от свинка, голодна свинка прийшла по чіпсовій доріжці і дійшла до того місця, де вона вже чекала на свого хазяїна. Так, дуже добре, що в того поліцейського була така заначка харчова, і добре, що саме ось ці чіпси, вони сподобалися свинці. Друзі, ну що ж, ми продовжуємо. Далі у нас рубрика «Афіша», дізнаваємося, де можна і провести час із задоволенням.
До Вінниці їде Остап Славинський, поет, перекладач та літературознавець. Буде презентувати нову поетичну збірку «Зимовий король». До книги увійшли як нові, так і добре відомі читачам вірші, написані раніше. Своїх героїв автор бере з власного життя. Кожна ситуація створює цікаву історію. Зізнається, що у кожному вірші є частинка власного «я». У книгах Остапа Славинського можна зустріти багато історій старших людей і дітей. Адже автор вважає, що дитинство – це не лише безтурботність, радість. Це також доволі непередбачуваний і загрозливий період, в якому є біль, сором та тривога. Остап Славинський намагається створювати цілісних персонажів, які прожили повний життєвий цикл і мають що розказати. Вірші, критичні статті та есеїстика Остапа Славинського перекладалися англійською, білоруською, болгарською та іншими мовами. Публікувалися в українських та закордонних виданнях. Презентація нової книги «Зимовий король» відбудеться 24 жовтня. Суперінформація для рибалок зараз в мене, тому що у Польщі рибалка виловив 100-кілограмового сома, найбільшого за всю історію країни. Гігантська риба завдовжки 2,5 метри жила у Рибницькій затоці поруч із ТЕС. Рибалка Шимон Нововейський похвалився рекордним уловом та розмістив фото у соцмережі 100-кілограмового сома. Що робити от зі 100-кілограмовим сомом? Це я хотіла що? І подумати, звалити, що можна робити зі 100-кілограмовим. Звалити 800 літрів ухи можна було. Ну, я так думаю, що відсвяткував він точно зі своїми друзями. І сподіваюся, він допомагав своїй дружині цього сома почистити. Так, тому що він знав, в яку погоду потрібно ловити саме сома і на що вони в яку погоду клюють. Бо він дивиться ж новий день на телеканалі «Є Вінниця» і саме дивиться ту рубрику, яка починається просто зараз. Вітаю з новим днем! У вівторок, 23 жовтня, у Вінницькій області хмарно, проте без опадів. Температурний максимум у світлу пору – плюс 13. Вночі показники знизяться до 2 градусів вище нуля. На півночі області похмуро увесь день. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору – плюс 11. У темну – 2 градуси із позначкою «плюс». У західних районах хмарно, однак опадів не очікується. Вдень температура становитиме 11 з плюсом, вночі – 3 градуси тепла. На півдні Вінниччини небо буде вкрите хмарами. У світлу пору температура сягатиме плюс 13, вночі – 4 градуси із позначкою плюс. На сході області також похмуро. Температурний максимум вдень – плюс 12, вночі – 2 градуси тепла. У центральних районах сонце не з'являтиметься за хмар. Температура повітря у світлу пору становитиме плюс 10, у темну – 4 градуси тепла. Така ж ситуація і у Вінниці. Хмарно, проте без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть максимально плюс 10 в день, вночі – плюс 2. На цьому все. Бажаю вдалого вівторка! Немає часу навіть, щоб кльово попрощатися з вами і дуже багато розповісти нема. Лінгвісти не придумали тих слів, як ми вдячні вам за те, що ви вмикаєте кожного ранку о 7 ранку програму «Новий день». Тому ми це все підготуємось і розповімо вам слова подяки завтра. Так, бажаємо вам дійсно вдалого, позитивного дня і до зустрічі. Пока!